Як почувається профтехосвіта області на цьому етапі передачі із державної власності у власність комунальну і взагалі які перспективи має, будемо з'ясовувати із заступницею директора, начальницею управління професійної освіти та ресурсного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Антоніною Харчук. Добрий вечір. Добрий вечір. Директор 11-го училища Василь Селізар вважає позитивним перехід закладу у комунальну власність, але він керує закладом в обласному центрі. А те, що стосується тих закладів профтехосвіти, ну, до прикладу, там, в Чорному острові, у Грицеві, там їх, до речі, два, а бюджети громад відрізняються від бюджетів обласного центру. От що там кажуть керівники, як вони до цього ставляться? Розумієте, зараз якраз в зв'язку з тими подіями, які ми переживали тиждень назад, да, фактично, коли відбувався перше засідання Конгресу під керівництвом президента, якраз знову ж таки відновили тему передачі профтехучилищ з державної власності в комунальну. То я хотіла проставити просто крапки. У нас є постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята ще у 21-му році стосовно конкретних навчальних закладів, які вже передаються. Фактично вони вже, ну, скажімо, мали би бути в комунальній власності. Але ці навчальні заклади всі за списком, сьогодні ми говоримо про 24, вони будуть передаватися у власність територіальних громад. Ці навчальні заклади всі будуть передаватися у власність, спільну власність громади області. Є рішення, два рішення сесії обласної ради, які були прийняті в 15-му році, 17-му році, де депутати обласної ради дали згоду на прийняття у комунальну власність області. Тобто мова йде про фінансування з обласного бюджету всіх закладів профтехосвіти. Ось, і тільки після цього, якщо виявлять бажання саме територіальні громади, які сьогодні у нас децентралізація, да, територіальна громада, наприклад, міста Хмельницького, вона звернеться до депутатів обласної ради з обґрунтуванням, чому вони саме хочуть, щоб їм передали в комунальну власність з області, в місто, передали те чи інший майновий комплекс того чи іншого навчального закладу. Тому зараз ми працюємо, прийнята постанова Кабінету міністрів щодо передачі 5 уже навчальних закладів системи профтехосвіти. Це два в Грицеві, Шепетівка, Красилівський професійний ліцей, Славутський професійний ліцей. У нас створюється комісія з представників обласної ради, Міністерства освіти і департаменту. Вони будуть передаватися в обласну комунальну власність. На часі ще три навчальних заклади, чиї документи зараз розглядаються в Кабінеті міністрів. Це якраз стосується міста Хмельницького. Але вони теж будуть передаватися в комунальну власність. Але оцей механізм фінансування, ми сподіваємося на те, що якщо приймуть зміни в законодавство, збільшиться там відсоток податку, який залишається на місцях, бо вже декілька років підряд Міністерство освіти, Кабінет міністрів через Міністерство фінансів роблять запити на місця, чи готові сьогодні обласні бюджети ще взяти на фінансування оцих 5 навчальних закладів міста Хмельницького. Мова там йде про те, що зараз відпрацьовують механізм спільного співфінансування. Бо тому що господар у майна повинен бути один. На сьогоднішній день чому ці заклади не повністю 100% заповнені в відповідності до їхньої потужності. Ця справа в тому, що на місцях формують регіональне замовлення, я скажу про місто, до прикладу, Хмельницький обласний центр, які, ну, скажімо, штучно, я би сказала, занижують показники потреби в робочій силі, саме в кваліфікованих робітниках в тій чи іншій галузі. В інших містах області я це не помічаю, тому що, ну, скажімо, там зважено підходять до формування регіонального замовлення, і, мабуть, це призвело до того, що ми спільними зусиллями проводили реформування, об'єднання тих чи інших навчальних закладів в одну повну структуру, якусь іншу. От дивіться, місто Кам'янець-Подільський, там було 7 навчальних закладів. На сьогодні там працює один потужний об'єднаний навчальний заклад. Майно інших цих навчальних закладів, які об'єднались, і вони сьогодні не використовуються за цільовим призначенням, воно йде на покращення матеріально-технічної бази
цього, скажімо, об'єднаного навчального закладу. Ми виграли проект, створюємо учнівський готель на базі одного з закладів, яке не використовується для того, щоб розвивати, допомагати місту Кам'янцю-Подільському розвивати туристичну галузь. Час продиктував необхідність сісти за стіл і розробити концепцію розвитку, наприклад, у закладів профтехосвіти міста Хмельницького спільно, не дивитися, чи є це майно обласне, державне і так далі. А якби для громади, громада міста Хмельницького збільшилась через децентралізацію, приєдналися села, а хіба для соціальної сфери тих громад, які доєдналися до міста Хмельницького, не потрібні кваліфіковані робітники? Наша область долучилась до естонсько-українського проєкту з підтримки реформи профтехосвіти в Україні. І що з естонського досвіду вдалося почерпнути? Ну, сьогодні, по-перше, активізувалася робота щодо участі закладів профтехосвіти в конкурсах щодо отримання грантів різних, ну, Європейського Союзу, тому що в Естонії практично, ну, скажу так, в закладах профтехосвіти, хоча там пройшла така суттєва реформа системи професійно-технічного навчання і була спрямована на те, що дійсно в профтехучилищах навчально-матеріальна база завдяки спільним зусиллям громади плюс фінансування Європейського Союзу, вона, по-перше, повністю оновлена, і все те, що нове є сьогодні в технологіях, в першу чергу, ну, в межах можливості, воно все застосовується в закладах профтехосвіти. І ми були здивовані, коли, наприклад, автомобілі фірми «Мерседес», вони ж не естонського виробництва, да? Але нова марка автомобіля «Мерседес» уже стояла для організації навчання тих самих автослюсарів в одному із профтехучилищ Естонії. Нам би такий досвід заполучити, а в нас, на жаль, ну, скажімо, сьогодні це ще далеко не так. Але намагаються, воно створюється, саме що ми заполучили, це от якраз оновлення матеріально-технічної бази в основному не за рахунок місцевих коштів, тобто бюджетів, які на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не можуть повністю задовольнити потребу оновлення матеріально-технічної бази профтехучилищ, але за рахунок участі в конкурсах для отримання грантів, проєктів секторальної підтримки. І тому є позитив сьогодні в цьому. В Естонії зі 100 профтехучилищ в результаті реформи залишилося 15. Так. Чи може бути у нас в результаті реформи таке відчутне зменшення закладів? Може. Я вам хочу сказати навіть, наприклад, нашої Хмельницької області, тому що, розумієте, там система яка? От об'єднано декілька навчальних закладів, вони не зовсім зникли з карти. Вони просто об'єдналися в такі, скажімо, укрупнені професійно-технічні навчальні заклади. І от як у нас опорна школа, да, от опорну школу вибрали, а там всі інші школи, які там понизили ступінь, вони приєднуються на основі філій. От точно так же там така система спрацьовує. Є опорний навчальний заклад, а відстань між його, ну, підрозділами – це 60-70 кілометрів. І викладачі опорного закладу, там немає ніяких проблем в забезпеченні кадровим потенціалом. І вони, до речі, держава подбала про те, щоб ці саме викладачі, майстри виробничого навчання мали можливість транспортом навчального закладу доїхати для того, щоб здійснити свою професійну діяльність, там провести якісь уроки, заняття згідно розкладу занять. От дивіться, Понінка, Полони, між ними 12 кілометрів. Ну, там було училище, і там було училище. Ми створили центр професійної освіти. Ну, на жаль, переломити свідомість наших навіть працівників закладів профтехосвіти досить важко. У них такий патріотизм місцевий. Це наше училище, а то ваше училище. От як це ми будемо працювати разом? Чи мають в містах той обіцяний алгоритм? Ми ще не отримали, тому що у нашої області претензій, якихось, ну, пропозицій від міської влади поки що не поступило. Без спільної роботи, одним розчерком пера, маючи навіть алгоритм передачі, повірте мені, це дуже важко зробити. Звичайно, проблем є багато. Особливо це формування регіонального замовлення. Сьогодні досить важко передбачити, як буде розвиватися економіка області через 2-3 роки.